Під час Другої світової він громив ворога у небі, потім боровся за право свого народу жити на батьківщині. Сьогодні 98-ма річниця з дня народження двічі Героя Радянського Союзу, льотчика-винищувача Аметхана Султана. Він до останнього дня називав себе сином кримсько-татарського народу. Саме за національність Аметхан Султан так і не отримав третю зірку героя. На честь його дня народження до бюсту Аметхана Султана у столичному парку Вічної Слави принесли квіти члени меджлісу і духовні лідери мусульман. А мої колеги пригадали, як звичайний хлопчик Залубки став легендарним льотчиком, відомим на увесь світ. Його батько хотів, щоб син став моряком, а він сам завжди мріяв про небо. Аметхан Султан – легендарний льотчик, на рахунку якого 603 бойових вильоти і 66 збитих ворожих літаків, двічі Герой Радянського Союзу, кримський татарин. Його ескадрилья в роки Другої світової війни стала для фашистів суцільним жахіттям. Аметхана Султана вони називали «чорним дияволом». Когда появлялась в небе эскадрилья Аметхана Султана, немецкие наземные службы предупреждали: «Ахтунг, ахтунг, шварцтофель, шварцтофель», то есть «внимание, внимание, в небе черный дьявол». 22 червня 1942-го перший бойовий виліт Аметхана Султана. Він йде на таран і збиває німецький бомбардувальник. У 43-му отримує Героя Радянського Союзу, а менш як за рік в дім його батьків в Алупці прийдуть НКВДисти, щоб, як і решту кримських татар, депортувати з Криму. Історія мужнього льотчика і трагедія кримсько-татарського народу 1944-го лягли в основу фільму «Хайтарма». Його режисер Ахтем Сейтаблаєв у своїй стрічці зіграв самого Аметхана Султана. Зізнається, для нього це була велика честь, бо в дитинстві мріяв стати таким, як легендарний Аметхан. Я знав про нього і завжди мріяв, що якщо я колись виросту, я обов'язково стану льотчиком. Льотчиком я не став, але мені пощастило зняти фільм. Я з самого дитинства знав, хто він такий, я знав, що він герой, я знав, що він завжди боровся, щоб його народ повернувся на свою батьківщину. Вдруге золоту зірку Аметхану вручили у 45-му, мала бути ще й третя за випробування крилатої ракети у 1953-му, та її Аметхан так і не отримав, лише тому, що був кримським татарином. Берия принес Сталину, это такой очень характерный, яркий случай, принес Сталину список на награждение. И там в этом списке был Аметхан Султан, и Сталин рассвирепел. Себе називав сином кримсько-татарського народу, першим підписував звернення кримських татар до радянської верхівки за повернення корінного народу Криму на історичну батьківщину. Саме тут, у Криму, його пам'ять хотіли увіковічнити тепер, назвавши Сімферопольський аеропорт на його честь, але російські окупанти відмовили. Ми ніколи не забуваємо людей і ніколи не забудемо людей. Ми завжди будемо шанувати людей, які за свій народ і за свою землю. Аметхан – один з них. Литовище, ймовірно, носитиме ім'я мариніста Айвазовського, бо за цей варіант проголосував глава окупаційного уряду Криму Аксьонов. 1 лютого 1971-го Аметхан випробовував новий реактивний двигун на військовому літаку Ту-16. Випробування завершились трагедією. Аметхан Султан загинув у небі, про яке мріяв з 7 років і яке так любив. Тетяна Солій, Заман, АТР.